Ми не можемо недооцінювати питання мови в гібридній війні Росії проти України, адже це є потужним фактором збереження України як держави і тому має стати одним із пріоритетів діяльності Верховної Ради. Учора Конституційний суд України скасував ганебний закон 3К – Кремля, Ківалова і Колесніченка. Це дуже тішить. Але перед нами стоїть більш важливе завдання – прийняття закону про забезпечення функціонування української мови як державної – 5670-д. Я впевнений, що послідовна державницька позиція у захисті української мови Голови Верховної Ради Андрія Парубія, авторів цього законопроекту, стануть прикладом для інших депутатів. Мушу зазначити, що без невідкладних кроків цього важливого питання ми опинимось перед загрозою втрати своєї ідентичності та державності. Українську мову подано нібито як пізне відгалуження від російської, яка почала формуватися значно пізніше від російської і білоруської. На цей брехливий факт не звертати увагу ми не можемо, оскільки це твердження вкладається в низку цілеспрямованих кроків щодо оцінок української мови, а відповідно українського народу, які взято на озброєння в Кремлі і не раз були озвучені Путіним. Ці фейки постійно повторюються російськими та, на жаль, українськими ЗМІ. Зараз ми бачимо новий етап наступу. Москва нав'язує думку, що Україна – це політичний проєкт, який виявився невдалим, і їм нібито потрібно виправити цю історичну помилку. Це і є стратегічна мета Кремля. Задум прозорий. Світовій спільноті пропонують прийняти таким чином виправдати загарбницьку війну Росії проти України, не помічати скоєних злочинів на нашій землі. І цей процес виправдання російської агресії в Україні, анексії Криму і нищення Донбасу, а ширше – нищення самостійної держави Україна, Росія намагається втягти світову спільноту, зробити ООН інструментом ігнорування верховенства міжнародного права.